Ці дерев'яні сходи монастиря Бернардинів у Бережанах пам'ятають, очевидно, поступ і графів Синявських, і графів Потоцьких, і ще чималої кількості знатних і простих церковних і світських людей. Збудований на століття пізніше, заснованого у 1630 році Свято-Миколаївського костелу, а тепер церкви притулинських мучеників, монастир отців Бернардинів дійшов до наших часів практично неушкодженим. Взагалі монастир будувався як культова споруда і як оборонна споруда. Це приміщення монастиря, сам монастир захищав з західної сторони місто Бережани від набігів татар. Його основною метою цього монастиря, монахів тут було небагато, була за ціль виховувати дітей знаті, тобто графів і знаменитих людей, жертводавців, котрі були в цьому місті. Ми розуміємо, що це були графи, Синявські. І до сьогоднішнього дня цей монастир виконує ту саму функцію. Виховує дітей. Ну, не знаті, не графів, але дітей. Будували костел та монастир графи Синявські своїм коштом і на совість, хоч тривало будівництво майже 100 років. До того ж, Синявський зобов'язав усіх своїх наступників до реставрації монастиря в міру такої необхідності. Минуло майже 3 століття, а плити на підлозі монастиря не потріскали і заміни не потребують і досі, бо підлога, під якою чималі підземелля, зроблена із секретом. В літній період вона піднімається трошки, в зимовий період вона чуть опускається, але в той же час склепіння саме не руйнується. Така конструкція монастиря, мабуть, то, що стіни масивні, це все під масивними будівлями будували такі підвали. Кажуть, що монастир був колись зв'язаний підземним ходом аж з фортецею. От, і монахи, коли вже не могли тут утримувати оборону, тоді війська, ті, які тут обороняли, вони відступали в фортецю. Ну, але то легенди, ми не можемо то дослідити, сказати. Крім того, що монастир і Свято-Миколаївський костел, а тепер церква притулинських мучеників, являють собою пам'ятки архітектури, це ще й особливе духовне місце для вірян, що було колись відпустовим. Тут завжди збиралися з різних місць, особливо це були навколишні села, люди, котрі почитали Святого Антонія, Святого Миколая. Так як в тому часі тут були дві чудотворні ікони – Святого Антонія, котра зараз є в Жешові, в Польщі, і Святого, і ікона Матері Божої, чудотворні ікони, котра є в Варшаві. І до сьогодні сюди люди приїжджають, не можуть завжди зайти сюди, але тільки в неділю о 8 годині зранку, як тут служиться свята літургія, і моляться про здоров'я в своїх потребах. І ще до сьогодні відбувається ту чуда оздоровлення. Бо так, як і описано в давні часи, що це тут траплялося, і до сьогоднішнього дня завдяки молитвам, котрі творили багато століть тут, і завдяки тим монахам, котрі є в мощах тут, в підземельнях цього храму. Монастир Бернардинів був діючим до 1939 року. У 1947-му радянська влада розмістила тут безпритульних дітей-сиріт, батьки яких загинули у війні. З 1956 року стіни монастиря прихистили спеціальне професійно-технічне училище для неповнолітніх правопорушників. Через 7 років Рада міністрів УРСР прийняла рішення створити на базі Бережанського спецпрофтехучилища виховну колонію, що міститься тут досі. Для неповнолітніх збудували нові приміщення їдальні, спального корпусу. Вихованці колонії навчаються у школі і здобувають професії в ПТУ, розташованому в колишньому монастирі Бернардинів. Історична споруда, кажуть у колонії, і нині виховує. Це є пам'ятка архітектури української, тому що фактично будували українці. І, може, завдяки виховній колонії ця пам'ятка збереглася в такому вигляді, що її ще можна подивитися, можна ще відрекомендувати. Діти, коли приходять сюди, в це приміщення, їх зразу вражає оця старовина, вражає та історичність. І ми стараємося підтримувати такий дух того історизму, щоб вони відчували свої коріння, що вони саме є нащадки тих людей, які побудували цю красу.